У Тернопільському державному архіві родинам загиблих бійців вручили посмертні нагороди. Захід розпочали хвилиною мовчання. Нагороду за свого батька Анатолія Королівського отримують його діти – 9-річна Домінікана та 5-річний Тимур. За словами Юлії Королівської, чоловік пішов на фронт із початку повномасштабного вторгнення. Загинув у листопаді 2023 року. Нам спочатку прийшло сповіщення про те, що він пропав безвісти. Ми місяць вели пошуки. Після того нам прийшло вже інше сповіщення, що він загинув. Перед смертю в нього була за місяць до того відпустка. Він практично був впевнений, що він не повернеться більше сюди. Він це навіть сказав дітям. То вже таке було останнє прощання, тому що він говорив важко, важка ситуація на фронті. Орден за мужність 3-го ступеня отримала колишня дружина загиблого бійця Оксана Кочеган. Валерій Когут загинув у грудні 2023 року на Харківському напрямку. Пам'ятаю, скільки відеодзвінки постійно, як він йшов, який він приходив. Це ми бачили по відеодзвінку. Він віддавався на всі 100%. І навіть там планував на майбутнє, планував, як він має ростити синочка, планував, як закінчиться війна, як буде перемога України. І він має за Богдана Хмельницького за доблесність нагороду і має замужність 3-го ступеня Зеленського. І він розказував, як це його надихало на нові події, нові звершення, як він хотів більше і більше. У Валерія залишився 7-річний син Тимофій Когут. Я його запам'ятав дуже героїчним, дуже добрим, дуже важливим. Я дуже пишаюся татом героїчними поступками. Наталія Бончук, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль.